Добрий вечір, малятка, мої любі хлопчики та дівчатка. Приємно, що ви знову завітали до нас. Привіт, друзі! Здоровенькі були, малята! Мур-мяу. От, мої любі, дочекалися ми і чергової, мудрої та веселої казочки. Ура, ура! А що за казочка? Як вона називається? А називається наша казочка «Як Іван царя перебрехав». Ух ти! Як же він його перебрехав? Даринко, але ж брехати погано, тут вони ще й одне одного перебріхують. Це як? О, це не сумна історія, а весела. А Іван брехав лише для того, щоб царя подолати. А от чому так сталося, ми послухаємо. Отож, мав один цар красну дочку і надумав заміж її видавати. Та весь край наголосив, що дасть царівну за найпершого брехуна. В одного газди було три сини. Старший, що вважав себе дуже мудрим, сказав до своїх братів: «Царівна має бути моя, бо я можу якнайкраще брехати». Прийшов до царя, а там брехунів багатецько-прибагатецько. Ходить один за одним до палати і виходять засмучені. Дійшла черга і до нього. Війшов, а цар його і попереджає: «Міркуй, небоже, бо як добре не збрешеш, дістанеш аж 50 палець». Вислухав цар хлопцеву брехню і сказав: «Що ж, могло таке статися, підставляй хребет». Вернувся хлопець додому, а батько й питає: «Ну, коли будемо, сину, весілля твоє з царівною гуляти?» «Ой, жаліється хлопець, не будемо, бо цар найбільший брехун». Вирішив спробувати щастя і середній син. Та й він заробив 50 палець. А наймолодший – Іван, котрого брати вважали дуркуватим, і собі проситься до царя. «Куди ти, дурню, підеш? Не пускають його брати. Лише ганьбу нам принесеш». Не послухався Іван і пішов. Заходить у палату, а цар наказує: «Бреши, хлопче, добре, як не хочеш 50 палець дістати». «Я так збрешу, – каже Іван, – що ти, царю, підеш свиней пасти». Цар ледве стримав гнів. «Бреши, бреши, – каже він, – але царівна не буде твоя, якщо я розсерджуся. Нас є три брати, а четвертий наймолодший», – почав оповідати Іван. «Маємо велике поле, надумали ми його взимку погноїти. Назвозили гною і розкидали по землі. А навесні сніг розтав, і ми побачили, що погноїли дуже поле. Взяли ми тоді ниву за всі чотири кінці, перенесли і висипали за неї гній на свою». Цар схвалив: «Може бути». «Посіяли ми на тій ниві пшеницю, – говорить далі хлопець, – а виросли з неї високі дуби, аж до хмар сягають. Покосили ми ті дуби, а жолуді склали в копиці. Накупив свиней більше, як у пресвітлого царя». «А за що він міг купити більше свиней, як у мене? – заперечив цар. Та хлопець не розгубився. «Не скажеш ти, царю, як бідняк уміє газдувати. Він годує воші і потім їх панам продає за великі гроші. Так і ми робили». «Ну, може бути, – видав із себе цар, – але до свиней і свинарів треба». «Правду кажете, – говорить Іван, – не могли ми самі доглядати свиней і найняли вашого батька за свинаря». Як закричить цар: «Брешеш, мій батько був із царської сім'ї!» Та й замовк. Зганьбився цар, що простак його перебрехав. Не хотілося цареві, звичайно, віддавати дочку за Івана, та не міг він відмовитись від свого слова і наказав весілля гуляти. І став Іван царем у тій державі, і тепер царює, поки не вмре. Яка гарна казочка, мені сподобалась. Мені теж сподобалось. Це ж потрібно таким винахідливим бути. Іван справжній молодець. Дійсно, погоджуюсь з вами. А якщо вам сподобалось, то я тоді пропоную і нашим маляткам мультик переглянути. Дивимось мультик. Ура! Давайте дивитися мультика. Мяу! В лес, во дворе ни полена не осталось. Ладно, можете, поеду.
По щучьему велению, по моему хотению, ступайте сами в лес. Моему хотению, пускай меня такая девушка полюбит. Да я вовсе не вас люблю.
это не его. А кого же? Ах, я не знаю. По щучьему велению, по моему хотению, ложитесь дома в сани. И сами веревкой завязывайтесь. О, чуєте, чуєте? А знаєте, що я придумав? А? Що ти надумав таке? А давайте і ми так само, як Іван з царем, пограємо в такі ігри. Будемо один одному різні небилиці розказувати. І в кого буде найнеймовірніша небилиця, той виграв. І отримує, наприклад, там цукерки. Ну, дійсно хочете? Цікаво придумав. Але ви знаєте, що я все одно переможу. Чому? Ну, тому що я найбільший вигадник в світі. Ну, я ж можу таке вигадати, що в мене груші в землі ростимуть, а коти літатимуть. Що? Коти? Хе-хе-хе. Коти не вміють літати. Це всі знають, правда? Правда. От і здався, кіцико. Чули? Ви чули тільки що, а? Так, наша скринька. Це ж чарівна скринька. Юлю, а ну давай, подивимось, що цього разу для нас підготувала наша чарівна скринька. Брехню слухають та самі собі своє на вус мотають. О, так. А звідки це вона знала, що ми про це будемо розмовляти? А це знаєте, чарівна скринька. Так, чарівна. А знаєте, тут значення просте. Не варто думати, що хтось дурніший за тебе і твою брехню не розкриють. Та нам уже час і прощатися, друзі. Тож поводьте себе чемно, не обманюйте нікого. Та на добраніч вам і солодких-присолодких снів. На добраніч, друзі. Бувайте, хлопчики та дівчатка, солодких-присолодких снів. Мяу!